it is full, it sure is high. Нею тішаться сьогодні наш чудовий край. Віковічні хотіння у небесною блаки нам здійснилось воскресіння, будем вічно жити. Пусть там радіють люди, кажучи Христос воскрес, хай же всім нам радість буде, а Христові чест. Тут і там радіють люди, кажучи Христос воскрес, хай же всім нам радість буде, а Христові чест. У Христі воскресла віра, і здійснилось безліч мрій. Забриніла серце віра, і настав спокій. Нумо, сестри, нумо, браття, не марнуйте цінний час. З молодечністю і завзяттям заспіваймо враз. Тут і там радіють люди, кажучи Христос воскрес. Хай же всім нам радість буде, а Христові чест. Тут і там радіють люди, кажучи Христос воскрес. Хай же всім нам радість буде, а Христові чест. Ось я кажу і вірю, що Ісус Христос воскрес. За такую файну віру йому слава й честь. А сьогодні, де лиш гляну, скрізь веселі люди всі. І святкують християни, тішаться усі. Там радіють люди, кажучи Христос воскрес, хай же всім нам радість буде, а Христові чест. Тут і там радіють люди, кажучи Христос воскрес, хай же всім нам радість буде, а Христові чест. Тут і там радіють люди, кажучи Христос воскрес. Хай же всім нам радість буде, а Христові чест. Тут і там радіють люди, кажучи Христос воскрес. Хай же всім нам радість буде, а Христові честь. Я бачу рани, що налиті кров'ю. Я бачу муки, бачу хрест. Тому живу Його любов'ю, тому радію, що воскрес. Христос знайшов мене і всюди, зі мною в серці назавжди. Ісус живий, радійте, люди, воскреший, Господи, гряди. Бо ти один всі болі знаєш, бо ти в житті найкращий друг, піклуєшся, допомагаєш, охороняєш від недуг. Христове дивне воскресіння – це доказ правди і надій, це дар святий для нас спасіння. О земле, стомлена, радій! Це так важливо зрозуміти, що Бог вмирав, щоб дати шанс всім людям вірити і любити, прийти святий небесний храм. Ісус вмирав, щоб воскресити твоє загублене життя, щоб зрозуміти
і простити, знайти тебе, немов дитя, щоби відкрити тобі очі, щоб світло правди віднайшов, щоб зрозумів слова пророчі, щоб ти до Господа прийшов. Хвала, хвала йому безмежна, що лине завжди до небес, вся слава і честь Творцю належна, Христос воскрес, щоб ти воскрес. Євангеліє від Святого Луки, 24 розділ, читаємо декілька віршиків. We will be reading from Luke, chapter 24, a couple verses. Please put these verses up on the screen for the people to read. А дня першого в тижні прийшли вони рано вранці до гробу, несучи наготовані пахощі. Та й застали, що камінь від гробу відвалений був. І увійшовши вони, не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як безрадні були вони в цім. Ось два мужі в одежах блискучих з'явились при них. І коли налякались вони і посхиляли обличчя додолу, то сказали до них,
Чого ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Christ is risen. Воскресіння Христа, брати і сестри, це радість і велике свято весни. The resurrection of Jesus Christ is a very great and special holiday in the spring. Вся вселенна сьогодні святкує саме найбільшу перемогу, яка була б колись. All of the universe is celebrating the greatest victory. Перемогу життя над смертю. The victory of life over death. Світла над темрявою. Light over darkness. Добра над злом. Good over evil. Багато років, брати і сестри, земля страдала в приниженні. Many years the earth has suffered. Люди не могли звільнитись від гріха. People could not free themselves from sin. Смерть їх дуже страшила. Death really scared them. Але все помінялось. But everything had changed. Так думав ворог людської душі. The enemy of people's souls. Він думав, ось розп'ятий він на Голгофі. He thought that he is crucified on that cross. Його положили в гріб. They have laid him in a tomb. Це все. This is it. Но Божа воля до нас, відносно нас сьогодні, була зовсім іншою. But God's will towards us was completely different from what he had in mind. І ми чули текст слава Божого першого дня в тижні. And we heard the text the first day of the week. Вся вселенна, вся земля почула інший голос. The whole universe heard a different voice. Не голос відчаю і страху. Not a voice of fear. Голос великої надії. But a voice of great hope. Голос великої радості. A voice of great joy. Переможні слова лунали там. Victorious words were said there. Христос воскрес із мертвих. Jesus is risen from the dead. Перший із померлих. The first of the living. Як в Адамі всі умирають, так в Христі всі оживуть. Алілуя. All those die in Adam, but all those live in Christ. Таке послання, брати мої сестри, яке було звіщене нам. This was told to us. Цей ранок по-особливому наповняє наше серце радістю. And this morning fills our hearts with joy. Проходять роки. Many years go by. На наших очах, подивіться на молодих людей, міняється покоління. In our eyes, the young generations change. Ну хочу сказати сьогодні в цьому служінні. But I want to say today in this service. Ніхто. No one. І ніщо. And nothing. Ніколи. Never. Не зможе змінити те, що відбулося там в саду в Йосипа. Will never be able to change what had happened. Він живий. He is alive. Він сьогодні серед нас. And he is today with us. І чуйте, які слова він сам сказав до нас сьогодні. And you could hear the words he said himself to us. Євангелії від Матвія. From the book of Matthew. 14:19. Chapter 14, verse 19. Христос сказав, я живий, і ви будете жити. Алілуя. Jesus said, I live and you will live. Ці слова, брати мої сестри, дійсно наповняють і вселяють наше серце велику надію. These words fill our hearts with great Хочеться hope. Хочеться разом з апостолом Павлом вигукнути чудові слова. I want to, together with Apostle Paul, повторіть ці слова words. Разом зі мною там, де ви сидите. Repeat these words with me. Смерть, де твоє жало? Death, where is your sting? Ад, де твоя перемога? Hell, where is your victory? Перемога наша в Христі Ісусі. Our victory is in Jesus Christ. Господи нашим. Алілуя. Коли Дух Святий живе в нашому серці. When the Holy Spirit lives in our heart. Коли ми живемо і водимось Духом Святим. When we live and act with the Holy Spirit. Коли ми відчуваємо і кажемо, ми є діти Божі. When we feel this, we are called Для the children of God. Для вас ці слова я прочитаю сьогодні. I will read these words for you. Римлянам 8 глава 11 віршик. In Romans chapter 8 verse 11. Після цих слів ми піднімемось на наші ноги. After these words we will raise to our feet. І буде сердечна, щира молитва, хвали і подяки тому, який достойний. And we will have a sincere prayer of thanks to him who lives. По правиці Отця на небесах. Sits on the right hand of God. Все приготовлене. Everything is prepared. І чекає церкву свою. And he waits for his church. І буде день. And there will come a day. І буде зустріч там на небесах. We will meet him in heaven. Брати мої сестри, це надія, яка Бог вселяє в наше серце. Brothers and sisters, this is the hope that sends in our hearts. Listen Римлянам 8:11. Romans 8:11. А коли живе ваш дух того, хто воскресив Христа із мертвих, то той, хто підняв Христа із мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через духа, що живе у вас. But if the spirit of him who raised Jesus from the dead dwells in you, he who raised Christ from the dead will also give life to your mortal bodies through his spirit who dwells in you. Він підніме.
He will raise you. Він оживить. He will give you life. Хай сьогодні оживить наші серця. And may he give life to our hearts today. Написано, вони були безрадні. It says that they were without hope. Не знайшли його там. They did not find him there. Ми зовсім в іншому положенні. We are in a totally different circumstance. Ми радіємо. We rejoice. Ми торжествуємо. We celebrate. Ми славимо. We praise. Сьогодні перемога. Today is victory. Яка була звершена. Піднімаємось на наші ноги. Let us stand on our feet. Подякую Сфалою, яка від нашого серця. With thanks to our God, let us тому, який живий і на небесах. Амінь. Алілуя. Гробу очень рано, чуть рассветало, сад был темный, пуст, и свежая горела в сердце рана, как тяжело, что умер Иисус. Душа смириться с горем не хотела, глаза опухли от пролитых слез,
В гробнице мертвое лежало тело. Как мне не достает тебя, Христос! Я помню день, когда ты Божьей силой от демонов меня освободил. И вот теперь я у твоей могилы, и, кажется, дышать не хватит сил. Ты дал мне счастье, радость, жизнь, спасенье. Таким стал близким сердцу моему. И вот теперь ты обречен на тленье. Не понимаю, Боже, почему? Ты Богом был, я видела, я знала. Рука твоя свершала чудеса. И вот тебя коснулась смерть и жало, и место погребения — этот сад. Кто может заменить тебя, Учитель? Кто утешение даст мне и покой, когда отныне гроб — твоя обитель? Как буду жить я с горечью такой? Перед глазами крест, и ты распятый. Хочу еще на мертвого взглянуть. Я принесла ко гробу ароматы, и к мертвому тебе склонюсь на грудь. Никто не может боль души измерить. По саду разливался тихий свет, и женщина, глазам своим не веря, увидела: у гроба камня нет. К ученикам Мария побежала. Учителя из гроба унесли, кому-то даже смерть его мешала. Они ко гробу вместе с ней пошли. И в самом деле, странно, гроб открытый, Иисуса нет, лишь пелены лежат, и плат с головы его особо свитый. От удивления руки их дрожат. Не верили еще, не понимали, что Иисусу будет жизнь дана. Мария низко голову склонила и безутешно плакала одна. Никто печаль ее не потревожил. Вдруг за спиной послышались шаги. В столь ранний час кто здесь в саду быть может? Наверное, садовник. Помоги! Мария Иисуса не узнала. Что плачешь ты? Христос ее спросил. В гробнице этой Господа не стало. Скажи, куда ты мертвого его унес? А незнакомец говорит: Мария! И вздрогнула. Что это, яв или сон? Кто, кроме Бога, знает мое имя? Не может быть! Неужто это Он? И вмиг рассеялись сомнения. Учитель мой! И женская любовь перед Христом склонилась на колени. От радости не находила слов. Все позади. И страшный крест, и муки, позор, и смерть, и камень, и печать, и ночи, омраченные разлукой, все позади, и умерла печаль. Иисус живой, и счастью нет границы, рекою радость, и поет душа. Час предрассветный, у пустой гробницы Мария Господа нашла. Утро пасхальное, радости утра. Каждый спасенный Иисусом поет. Кто-то не рад, не поется кому-то. Может быть, это сердце твое. Встань, Иисус у тебя за спиною. Встань, как Мария в саду, оглянись. Знает Иисус твое сердце больное, ты перед Ним на колени склонись. Жив Иисус,
обладает он властью, и твое имя известно ему. Только в Иисусе найдешь ты мир, счастье. Встань, оглянись, как Мария в саду. Спасіння тим, що вірять словам пресвятим.
Дай же, Господи, кожній людині не лише шанувати свята, а воскреснути духом віднині, прославляти у серці Христа. Скільки літ проминуло, мов хвилі, але в ніці ті ж самі чуття. Завжди дні великодні так милі, щасливішим здається життя. Скільки літ проминуло, мов хвилі, але в ніці ті ж самі чуття. Завжди дні великодні так милі, щасливішим здається життя. Пам'ятаю я дивний той ранок, зустрічали ми свято усі. То був ясний і гарний світанок, все купалося в срібній росі. І раніше ми день той зустрічали чуттям ніжним ясної душі. І тепер ті хвилини настали, о, як любо зустрічать їх в тиші. Скільки літ проминуло, мов хвилі, але в ніці ті ж самі чуття. Завжди дні великодні так милі, щасливішим здається життя. Скільки літ проминуло, мов хвилі, але в ніці ті ж самі чуття. Завжди дні великодні так милі, щасливішим здається життя. Необычен был нам его приход, воплощение. Цель одна была миру грешному дать спасение. Из людей никто долг греха большой не мог выплатить. Божий Сын один в состоянии это выполнить. Божий Сын один в состоянии это выполнить. Иисус Христос, Искупитель мой, на Голгофе кровь свою пролил, в муках умирал без вины. Через эту смерть нам теперь открыт доступ к Богу. Воскресением дети Божии спасены. Иисус Христос, Искупитель мой, на Голгофе кровь свою пролил, в муках умирал без вины. Эту смерть нам теперь открыт доступ к Богу. Воскресением дети Божии спасены. Воскресением дети Божии спасены. Торжествуй, земля, смерть побеждена окончательно. С телом гроб враги тщетно стерегли, опечатавши. Не оставил Бог Сына Своего, как предсказано. Пасхий день для нас величайшим стал, светлым праздником. Пасхий день для нас величайшим стал, светлым праздником.
свою пролил, в муках умирал без вины. Через эту смерть нам теперь открыт доступ к Богу. Воскресением дети Божии спасены. Иисус Христос, Искупитель мой, на Голгофе кровь свою пролил, в муках умирал без вины. Через эту смерть нам теперь открыт доступ к Богу. Воскресением дети Божии спасены. Воскресением дети Божии спасены. Слава Богу. Good to be here. Добре бути тут. A lot of familiar faces. Багато знайомих облич. A lot of different faces too. Багато також і інакших облич. If you guys can believe it or not, it's been about 7 years since I've been here. Можливо, here. Тяжко повірити, але вже пройшло 7 років, коли я останній раз був за кафедрою на цьому місці. I live in Philadelphia now. Проживаю тепер в Філадельфії. Whenever I come back, коли я приїжджаю назад, the one statement I hear most from people is, саме частіше речення, яке я чую від людей, ну, Тарас поправився. You know, being in Philadelphia, I go to a Russian church over there. Будучи в Філадельфії, я йду до російськомовної церкви. And an interesting thing over there is when I started to go, they would always say, Господь жив. І цікаво, що кожен раз, як я туди йду, і що я часто чую, це Господь жив. I was like, ну, yeah, Господь жив, but він живе. You know, but they would always say, Господь жив. And so they, in past tense, the Russians say, the Lord lived, but I'm thinking he keeps living, but that's a play on words. In Russian, Господь жив is Господь живе. I didn't know that. I was going to do a sermon for them and tell them, "Hey guys, Господь живе." Я хотів їм проповідь сказати, що друзі, Господь він продовжує жити. But Господь живе, Господь жив, слава Богу йому. And if you have your Bibles with you, let's open up to Exodus chapter 24. Ми прочитаємо місце писання Вихід 24. Starting with verse 12. З 12-го вірша. It says, then the Lord said to Moses, come up to me on the mountain and be there. І промовив Господь до Мойсея, вийди до мене на гору і будь там. And I will give you tablets of stone. Я дам тобі кам'яні таблиці. And the law and commandments which I have written that you may teach them. І закона та заповідь, що я написав для навчання їх. 14. And he said to the elders, а до старших сказав він, wait here for us until we come back to you. Сидіть на цьому місці, аж поки ми вернемося до вас. And then 15, then Moses went up to the mountain. І 15-й вірш, вийшов Мойсей на гору. So God spoke to Moses. Значить, Господь він промовляв до Мойсея. And he said, Moses, listen, I have commandments for you. I have something to tell you. Промовляючи до Мойсея, що в мене є для тебе закон, мені потрібно тобі дати дещо. I want to teach you. I want to show you something. Come up there. Я хочу тебе дещо навчити. So Moses said, okay, sure, let's go. I'm going up. І ось Мойсей виходить, він згоджується. So I'm sure he got food with him. He got some bread. He got some water. Я собі так думаю, він, мабуть, готував собі якийсь хліб, воду. And he started making the trek up to the mountain. І ось він йде на гору. And he makes it to the top and now he's waiting. І ось він пробуває на вершині гори, і тепер він чекає. 3 hours go by. Можливо, 3 години проходить. 4 hours go by. 4. 7 hours. 7 годин проходить. Nothing's happening. І нічого не стається. God's not there. Господь не є там. He's not talking to me. Він не говорить. Am I at the right place? Чи я на правильному місці? He told me to come up here. I'm here.
Він сказав, щоб я вийшов на гору. Keep waiting. Він чекає. Nighttime comes. І ніч проходить. Daytime comes. День знову проходить новий. 3 days go by. 3 дня проходить. I'm sure at this point he's thinking, I got to start conserving food. I don't know. I brought a couple loaves. I'm thinking water. Maybe I'm running out. І в той час я думаю, можливо, він вже думає про свій запас їжі, який вже не достачає. You know, but he's like, God told me to be here. I'm going to be here. Але ось він роздумує далі, що Господь сказав йому бути на цьому місці, і він там пробуває. 4 days go by. 4 дня проходить. 5 days go by. And I'm sure he's not sleeping. І я думаю, що мабуть він не спав. You know, you're not going to be sleeping when the presence of God comes and God's going to come to talk to you and you're sleeping. Я не думаю, що можна клонити на сон, коли Господня присутність повинна наповнити місце. And the Bible says that on the seventh day he called to Moses out from the midst of the cloud. І ось в Біблії ми читаємо, що на сьомий день позвав Господь до Мойсея із середини хмари. On the seventh day. На сьомому дні. Listen, if I was there for 3 or 4 hours, думаю, якби я би на його місці був би там 3-4 години, I'd go back down the mountain. Я би, мабуть, би вже зійшов би з гори. I'd say, I don't know, maybe I'm in the wrong place. I don't know, maybe he'll talk to me again, maybe something. I don't know, maybe I got it wrong. Можливо, я щось не зрозумів. Ще він до мене, можливо, промовить іншим разом. You know, but God has spoken to us. Але ось Господь, він промовляє до нас. God has said, come with me. Господь промовляє, каже, слідуй за мною. You know, I will tell you what to do. Я тобі скажу, що ти повинен робити. I will provide for you. Я підготую тебе. I will lead you. Я тебе проведу. I will heal you. Я ісцілю тебе. I will just be there for you. Я буду для тебе там. And we hear these promises, we're like, yeah, let's do this. І ми чуємо ці обітниці, ми собі думаємо, давай, будемо так робити. Yeah, sure, I start walking along. Буду, я вже йду цим шляхом. But then there's times when it gets quiet. Але приходять ці моменти, коли тишина навколо. And you're thinking, is God still there? І, можливо, думка приходить, чи Бог ще там є? You know, doubts start to creep into your mind, and you start thinking, maybe God never told me this. І сумнів підходить, починає промовляти, що, можливо, це мені щось здалося, можливо, Бог цього не промовляв. Maybe he's not going to provide this for me. Maybe he's not going to heal me. Maybe he's not going to do what he said. Можливо, не буде приготовлено цього, що я думав, чи то, що Господь промовляв. You know, God does not work on our time frame, on our timetables. Але Господь, ми повинні розуміти, він не працює з нами в нашому часі, в наших, як ми собі. We live in this generation where iPads, iPhones, we have instant access to everything. Ми живемо в поколінні, де ми маємо доступ до всього дуже швидко, до масової інформації. We don't like to wait. You know, we don't like to wait. You go to Dunkin' Donuts, there's 2 cars ahead of you and you're already thinking, man, this is going to take forever. Нам не подобається чекати. Ми в машинній черзі стоїмо, щоб каву отримати, як дві особи перед нами, і нам вже то не подобається. You know, we have to learn to wait. God says, wait on me. От нам потрібно навчитися чекати. Господь промовляє, що будеш чекати на мене там. This generation has changed so much, but God still says, wait on me. Ось це покоління настільки змінилося, але Господь далі промовляє, що чекай на мене. You know, Jesus came to this earth. Ось Христос прийшов на цю землю. He walked amongst us. Він ходив між нами. He taught people. Він навчав людей. And he did great, amazing things. І він робив великі, надзвичайні речі. He did great things that people started to follow after him. Він робив великі речі, і люди за ним почали слідувати. He was in the temple, he was causing disorder. Він був в храмі, він робив, наводив порядок. He was healing people. Він зціляв людей. He was helping people. Він допомагав людям. People started following, they're like, I really like this guy. От людям це дуже сподобалося, і вони з ним слідували. He's doing good things. Він добрі речі робить. So you know what they did? І знаєте, що він робить? They started to follow after him. І ось вони за ним слідують. They left their homes. Вони залишили свої дома. They left their jobs. Вони залишили свої роботи. They left their dreams. Вони залишили свої мрії. To follow after this great man. Щоб слідувати за ось цим чудовим великим чоловіком. And then something very interesting happened. Але потім щось дуже цікаве сталося. This great man. Це ось цей великий чоловік. Was crucified. Він був розп'ятий. He died. Він помер. Boom. Dreams shattered. Мрії всі розбиті. They're thinking, what is going on? Вони люди думають, що сталося? We left everything that we had to follow after this guy. Все ми залишили для того, щоб слідувати за цією особою.
You know, we were going after him, and he was doing great things, and now he's gone? Ми за ним слідували, але тепер його не стало. He's dead? Він помер. How can this be? Як це може бути? He said he was going to rebuild temples. He said he was going to do so much. Він казав, що він буде відбудовувати храм, він стільки всього буде робити. You know, the first day came. І ось перший день настав. And it was a dark day. І темний це був день. It was a gloomy day. Це був неприємний день. You know, people were just confused. Люди були в такому недоумінні. They didn't know what was going on. Вони не розуміли, що стається. Then the second day came. І ось другий день настає. And I feel like they, you know, they might have been even more depressed, more in a tough place. Я думаю, вони навіть ще більше були розчаровані в такому незручному положенні. Like, what is going on? Why? Що сталося? Чому? His disciples were scattered. Його учні, вони були розпорошені. But then the third day came. Але ось третій день настає. Where a crucified carpenter came back to life. Де Тесля, який був розп'ятий, він вернувся в життя. It was for the third day that everything changed. Ось на третій день усе помінялось. Listen. If the third day did not come, none of us would be here. Послухайте, якби цього третього дня не відбулося, ніхто би із нас би не був на цьому місці. Nothing else would matter. We would not be here. Нічого би не мало значення, ми би тут не були. Nothing matters as much as that third day. Ніщо не має такого значення, як ось цей третій день. Not his birth, not his death, it was the resurrection. Не народження, навіть не смерть, але його воскресіння. Because if he just was born and died, he's nothing more than just a prophet. Тому що якби він тільки народився і тільки помер, він би був би нічим би інакшим, як просто пророк. But it was the third day that Христос воскрес. Але ось на цей третій день Jesus been resurrected. That Христос воскрес. Jesus resurrected. This is not just a model. This is не є просто якийсь приклад. This is not just a saying for us to say on Easter, oh, Христос воскрес. Це не є просто фраза, that Jesus was risen. This is fact. Це є правда. This is truth. Це є істина. This is where we get our power from. З цього ми отримуємо свою силу. That Христос воскрес. That Jesus is risen. Then when you have problems within your life, і коли є проблеми в нашому житті, when you're worried about what's going on, коли ми переживаємо, you can say, I don't know how. Ми можемо сказати, я не знаю як. But Христос воскрес. But Jesus is risen. I don't know when. Я не знаю коли. But Христос воскрес. But Jesus is risen. I don't know why. Я не знаю чому. But Христос воскрес. But Jesus is risen. You may not feel him in your life. Можливо, ви не відчуваєте це в житті. It may have been silent for you for some time. Можливо, деякий час воно було у вас затихло. Maybe you feel like you're Moses on that mountain. Можливо, ви почуваєте себе як Мойсей на цій горі. And you're thinking, God, where are you? І можливо, думаєте, Боже, де ти є? I got news for you. Маю новину для вас. Христос воскрес. Jesus is risen. He is there for you. Він є для вас тут. If you wait on him, he will deliver. Якщо будете на нього чекати, він визволить. The tomb could not hold him. Гріб не міг його втримати. Death could not hold him. Смерть не могла його втримати. Nothing will hold him back from coming to you. І ніщо його не втримає, щоб він прийшов до вас. You know, and oftentimes you may look in your life, you'll be like Jacob. Можливо, деякий бувають моменти в житті подібно як Якова. Where you're gonna look back and you're gonna say, you know what, I didn't see it. Що, можливо, God was there. Назад оглядаючися, ми думаємо, що ми не бачили чогось, але Господь він був там. I want to tell you guys, Church of Syracuse, Христос воскрес. Я хочу сказати церкві Сиракуза, Jesus is risen. Христос воскрес. Jesus is risen. Христос воскрес. Jesus воскрес. Amen, guys. You guys be blessed. Amen. Amen.
воскрес. Воістину воскрес. Христос воскрес кругом лунає. Чи ти це чуєш, друже мій? Він все, він сп'яв на Голгофі, за гріх всесвіту мій і твій. Христос воскрес! Чи ти не чуєш, як спів чудовий скрізь луна, як нам усім про це свідкує заквічена вінком весна? Христос воскрес для всіх народів! Життя і щастя він дає. Чи чуєш, чи хочеш бути з ним у раю, покайся, і він тебе прийме. Христос воскрес, лунає з неба, Христос воскрес, бренить земля. Воскреснути і всім нам треба, бо ж так Дух Божий промовляв. Надаремно темні сили гріб Ісуса берегли, спас наш вийшов із могили, повний слави і хвали. Затряслись земні основи воскресінням Божества, блисло славівого обнови від небесного єства. Дивне світло воскресіння освітило темний світ, життєдайне є проміння розтопило земний лід. Повиходили на волю із могили мертвіці, дав їм Бог щасливу долю, дарував життя вінці. Божу силу воскресіння світ не в силі подолать, не затримає каміння, не замкне гріха печать. Воскресіння рве кайдани, смерти, пекло, сатани, лічить душ гріховні рани, за Христом ідуть вони. Обновляються духовно, для воскреслого живуть, їх веде Господнє Слово скрізь життя земного путь. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Я сьогодні проповідувати не буду. And I will not be preaching today. Я мав би проповідувати. I was supposed to. Але я є радий, що є для нас така зміна. But I am happy that there is a substitute for us. Я є досить скритий чоловік. And I am a very closed man. Я не завжди виражаю свої емоції, ви їх можете бачити на моїм лиці. And I don't often show my emotions on my face. Але сьогодні я є відкритий перед вами, і я є щирий в тому, що я є дуже радий сьогоднішнім днем. And I will be very open and earnest with you, and I'll say that I'm very happy with today. Я тільки двома декілька словами хочу просто привітати вас з тим днем. And in a few words, I just want to greet you with this day. Матвія, Євангелія, 12 глава. Matthew chapter 12. 39 віршик і 2-3 віршики прочитаємо. And verse 39, we'll read 2 or 3 verses. А Ісус відповів їм: рід лукавий і перелюбний шукає ознаки, та ознаки йому не дадуть, окрім ознаки пророка Йони. But he answered and said to them, an evil and adulterous generation seeks after a sign, and no sign will be given to it except the sign of the prophet Jonah. Як Йона перебув всередині китові 3 дні і 3 ночі, так перебуде 3 дні та 3 ночі й син людський в серці землі. For as Jonah was 3 days and 3 nights in the belly of a great fish, so will the Son of Man be 3 days and 3 nights in the heart of the earth. В минулої неділі в вечірнім служінні ми читали послання апостола Павла до Римлян, 1 главу. And last week in our service we read the epistle to Romans chapter 1. І там своїми словами передам зміст деяких слів. And I want to give you the point of this in a few words. Павло пише, що сама природа говорить, і люди через пізнання природи можуть бачити Творця. And Apostle Paul says that all of creation testifies of God, of a creator, and people can see this. І ми на сьогодні є свідками цього. And today you and I are witnesses of this. Наскільки наша земля була скута морозами і снігами, and we realized that how much this land we live in was filled with these snowfalls and these blizzards. Але весна перемогла.
but spring has overcome. І здається те, що вчора було зовсім мертве. And it seems that that which was dead yesterday, сьогодні воно ожило. It has been revived today. Воно виходить з-під землі, звідки не видно звідки, а виходить з-під землі. And we don't see where it comes from, but it pushes through this ground and comes up. І ми бачимо це чудо Боже. And we see this miracle of God. Господь сказав свого часу, люди шукали ознаки. And Jesus said that in his time people sought a sign. І він сказав, що ознаки людям інакшої не дасться, крім ознаки пророка Йони. And he says that no other sign will be given to people except the sign of Jonah. Каже, як пророк Йона був всередині китові 3 дні і 3 ночі. And as Jonah was in the belly of a whale for 3 days and 3 nights. Так син людський перебуде всередині землі 3 дні і 3 ночі. So the son of man will be in the heart of the earth for 3 days and 3 nights. І це сталося. And this occurred. Він воскрес. He was resurrected. Він воскрес. He has resurrected. І це є найбільше свято для моєї душі. And this is the greatest holiday for my soul. Я просто переповнений почуттями подяки нашому Господу. And I am overfilled with thanksgiving to our Lord. І хочу задатись тою ціллю, якою свого часу задався апостол Павло. And I want to give us this goal that Apostle Paul gave us. Він каже, що він хотів зрозуміти Ісуса Христа і силу Його воскресіння. That he wanted to realize Christ and the power of his resurrection. Я хочу, щоб ми сьогодні не опускали своїх рук. And today I don't want us to lower our hands. Не розбивались наші надії. That our hope would be shattered. Але вірили і знали, що наш Господь є живий. But have faith and know that our Lord is alive. Воскресший. He is resurrected. І той, що знову гряде. And he is the one who is coming again. Петро каже, що останні дні являться люди глузії, які будуть казати, де обітниця його приходу. And Peter says that in the last days people will come who say, where is the power of his resurrection? Але він прийде. But his appearing will come. Він воскрес, він є живий. He is risen and he is alive. Йому вся слава, честь і подяка. To him be the glory and the honor. Хай буде з нашого серця. From our hearts. Амін. Amen. Сильною рікою несеться.
слышу каждый день. О, Иисус не тот. И в наше время все не так, как прежде. А ты, Иисуса, тень. Никто чудес не ждет. И бледен свет евангельской надежды. И очень слаб огонь евангельской любви. Осталось это в прошлом жизнь Христова. Но нет другой Его святой крови. Достаточно для грешников любого. Мой Иисус живой, мой Иисус Господь, а мне твердят, что Бог сегодня в узах. Но если гроб пустой, врагу не поборот, воскресшего Спасителя Иисуса. Не говорите мне, что Иисус не тот моей душе. И тени несомнения не верю сатане. Мой Иисус живет, я пред живым склоняюсь на колени. Он может исцелять, и демоны кричат, когда Иисус пути повелевает. Смотри, смотри, земля, смотри и замечай, Иисус все тот же, благодать живая. Мой Иисус живой, мой Иисус Господь, а мне твердят, что Бог сегодня в узах. Но если гроб пустой, врагу не побороть, воскресшего Спасителя Иисуса. Верит он в Христа, пас дьявола постил. И смерти нет, и горче нет обмана. Спаситель не устал, он хочет вас спасти. Спасает кровь Иисуса от зараны. Он чудеса творит, он все еще Господь. Он всемогущей силы не утратил. Смотри, смотри, земля, как все еще живет. Спасающая сила благодати. Мой Иисус живой, мой Иисус Господь, а мне твердят, что Бог сегодня в узах. Но если гроб пустой, врагу не побороть, воскресшего Спасителя Иисуса. Його воскресив життя дав.
що є у Христі воскресіння, я вірю, що є в ньому вічне життя. Йому приношу я хвалу й поклоніння, душею стремлюсь в небеса. Я вірю, що там, у безмарному небі, сидить він тепер біля свого Творця. Він вічний, єдиний, що став життям хлібом. Я вірю, Спаситель тобі. Я вірю, що є у Христі воскресіння. Я вірю, що є Йому вічне життя, йому приношу я хвалу й поклоніння, душею стремлюсь в небеса. Я вірю, що є у Христі воскресіння, я вірю, що є в ньому вічне життя, йому приношу я хвалу й поклоніння, душею стремлюсь в небеса. Я вірю, що він допоможе у вірі зустрітись із ним там в небеснім краю. І руки пробиті відкриють нам двері в країну там радість чудес. Я вірю, що є у Христі воскресіння, я вірю, що є в ньому вічне життя, йому приношу я хвалу й поклоніння, душею стремлюсь в небеса. Я вірю, що є у Христі воскресіння, я вірю, що є в ньому вічне життя, йому приношу я хвалу й поклоніння, душею стремлюсь в небеса, душею стремлюсь в небеса. Слава Богу! Нехай і привітання, не тільки пісня, а й привітання далі лється. Христос воскрес! Christ is risen. Дії святих апостолів. We will read from the book of Acts. Другий розділ. Chapter 2. 22 вірш і нижче, вибірково. From verse 22 and following. Дії святих апостолів, другий розділ, 22 вірш і нижче вибірково читаємо так. Acts chapter 2 from verse 22. Мужі ізраїльські, послухайте ви оцих слів Ісуса Назарянина, мужа, що його Бог прославив вам силою і чудами, і тими знаменами, що Бог через нього вчинив серед нас. Як самі ви те знаєте. Men of Israel, hear these words. Jesus of Nazareth, a man attested by God to you by miracles, wonders, and signs which God did through him in your midst, as you yourselves also know. Того, що був виданий певною волею та передбаченням Божим, ви руками беззаконників розп'яли та забили.
Him being delivered by the determined purpose and foreknowledge of God, you have taken by lawless hands, have crucified and put to death. Та Бог воскресив його пута смерти, усунувши, вона бо тримати його не могла. Whom God raised up, having loosed the pains of death, because it was not possible that he should be held by it. 29-й вірш. Мужі, браття, нехай буде вільно мені сміло сказати вам про патріарха Давида, що помер і похований, і знаходиться гріб його в нас аж до цього дня. Verse 29. Men and brethren, let me speak freely to you of the patriarch David, that he is both dead and buried, and his tomb is with us to this day. А бувши ж пророком та відаючи, що Бог клятвою клявся, йому посадити на престолі його від плоду його стегон, у передбаченні він говорив про Христове воскресіння, що не буде зоставлений в аду, ані тіло його не зазнає тління. Therefore, being a prophet and knowing that God has sworn with an oath to him that the fruit of his body, according to the flesh, he would raise up the Christ to sit on his throne, he, foreseeing this, spoke concerning the resurrection of Christ, that his soul was not left in Hades, nor did his flesh see corruption. Бог Ісуса цього воскресив, чого свідки всі ми. This Jesus God has raised up, of which we are all witnesses. 36-й вірш. Verse 36. Отож, нехай увесь Ізраїлів дім твердо знає, що і Господом, і Христом учинив Бог його, того Ісуса, що його розп'яли ви. Therefore, let all the house of Israel know assuredly that God has made this Jesus, whom you crucified, both Lord and Christ. Нелегка задача стояла перед апостолом Петром. Peter had a difficult task in front of him. Хочу вам сказати, що це був день П'ятидесятник. This was the day of Pentecost. І коли Петро говорив ці слова, які я прочитав, перед ним було зібрано тисячі народа. And when Peter spoke the words that I read, he faced thousands of people in front of him. І хочу сказати, це були ті, можу прямо так сказати, які безпосередньо прямо, чи пасивно, чи активно розп'яли Ісуса Христа. Among them were those who either passively or actively participated in Christ's crucifixion. Може, там стояли ті, які кричали: «Розпни його!» Perhaps there were those whose voice was heard to crucify. Може, там стояли ті, які не кричали: «Розпни його!» Але ніякого зусилля вони не примінили, щоб зупинити це, що відбувалося. Maybe there were those whose voice was not heard, but they did not stop Christ's crucifixion. І ось сьогодні Петро перед цією масою народа тисячами стоїть. And Peter stands in front of crowds of thousands. І проголошує проповідь. And he proclaims his message. І як переконати їх? And how shall he convince them? Ті, які свідки тих подій, як каже Слово Боже. Those who were witnesses of those events. Вони все знають. For the people saw all things. Вони все бачили. They were witnesses. Вони все чули. They heard of these events. І як стояти сьогодні перед ними? So how should Peter stand in front of them? І переконати їх? And how should Peter convince them? Що Ісус Христос в дійсності воскрес. That Jesus is truly risen. Давайте повернемося назад. Can we turn back for 50 днів раніше до цієї проповіді, яку говорив Петро. 50 days before Peter proclaimed his message. Недільний день. It was a Sunday. Напевно, так, як сьогодні прекрасний ранок. Perhaps today is a sunny day. І щось сталося. And something happened. Кажуть, що Ісус Христос воскрес. They say that Jesus is risen from Давайте the dead. Давайте йдемо ще 2 дні раніше. Let's go 2 days earlier. Здається, вся історія закінчилася. It seemed as if his story had ended. Прийшов на землю Ісус Христос. Jesus came to this earth. Як браття переді мною проповіддю свідкували. As we heard in the previous sermons. Багато робив чудес. He did many miracles. Багато звершив проповідей. He preached much. Багато слідували за ним. He made many followers. Вибрані навіть були учні. He chose his disciples. Які слідували за Ісусом Христом. Who followed Jesus Christ. І ось, здається, вся історія прийшла до кінця. And it seems as if his story had come to its conclusion. Ісус Христос зневажений. Jesus was despised. Ісус Христос осміяний. He was mocked. Побитий. He was beaten. В терновому вінку. He wore a crown of thorns. Цвяхами прибитий до Голгофського Христа. He was nailed to the cross by nails. Ті свідки стоять і дивляться. And people witnessed his death and were looking. І проголошує Ісус Христос. And Jesus proclaims. Елі, Елі, лама сабахтані. Елі, Елі, лама сабахтані. Цебто, о Боже мій, Отче мій, нащо ти залишив мене? Which meant, my Father, why have you, my God, why have you left me? І проходить ще короткий проміжок часу. And a short time had passed.
І знову силами напрягається на хресті Ісус Христос. And again, Jesus, he strives on the cross. Знову з його уст лине крик. There is more words heard from his mouth. І кінець. And then the end comes. І кінець. The end. Іначе все зупинилося. And it seems as if everything had Іначе stopped. Все закінчилося. And everything had ended. Всі розбилися. And everyone fled. І не знали, що чекати у послідуючому. They did not know what the future held. Всі залишили Ісуса Христа. Everyone forsook Jesus Christ. А він похований в гробі. And he was buried in a tomb. Привалений камінь. There was a large rock Поставлена rolled печатка. Into the mouth of the stone, and there was a seal set. Поставлена сторожа. There were soldiers set about Кінець. The grave, for the end had come. Кінець цьому. The end of all. Так думали учні. That's what the disciples thought. Так думали жінки. That's what the women thought. Так думали інші. And that's what others thought as well. Вони не сподівалися воскресіння Ісуса Христа. They did not expect Jesus' resurrection. Учні не сподівалися. The disciples did not expect it. Жінки не сподівалися. Neither did the women. Ніхто не сподівався, що Ісус Христос воскресне. That Jesus Christ would rise from the dead. Жінки з пахощами йшли до гробу. In fact, the women brought роздумуючи, як вони намастять тіло Ісуса Христа. Brought perfumes to the grave, thinking about how they might serve Jesus' body one last time. Але вони приходять до гробу. And they come to the tomb. Бачать, що камінь відвалений. They see the tombstone rolled away. Вони заходять всередину. They enter inside. Диво. Чудо, вони там бачать ангела. And they see an amazing sight, an angel. І звертається ангел до них словами. And the angel turns and speaks to them. Чого ви шукаєте живого? Між мертвими його тут нема. Why are you looking for the living among the dead? He is not here. Бо він воскрес. Because he is risen. Ісус Христос воскрес. Jesus Christ is risen. Ісус Христос воскрес. Jesus Christ is risen. Як я на початку читав Слово Боже. And as I have read the word of God. Святий апостол Павел до Коринтян 15 розділі. Apostle Paul to the Corinthians in chapter 15. Каже, що ми б на цьому місці були даремно. He says that our faith would be in vain. І віра наша би була даремна. And our presence here would be meaningless. Якби Ісус Христос не воскрес. If Jesus had not risen. Уявіть собі картину. Imagine this picture for yourself. Ісуса Христа положили в гробі. Jesus was laid into the tomb. Привалили каменя. The tombstone was rolled in front. Поставлена печатка. There was a seal that was set. І все так залишилося. And that's how things ended. Пройшло, може, 10 років. Maybe 10 years would pass by. А може, 100 років. Maybe 100 years. А може, 1000 років. Maybe a millennia. І в якомусь там тисячолітті years, знайшли гріб Ісуса Христа. We would find the tomb of Jesus відвалили Christ. Цього каменя. We would remove the stone. І знайшли кості Ісуса we Христа. Would find Jesus bones. Даремна віра наша. Our faith would be in vain. І ми б даремно би були на цьому місці. And our presence here would be meaningless. Якби Ісус не воскрес. If Jesus would not have risen from the dead. Але Ісус Христос воскрес. But Jesus Christ is risen. Бо по-інакшому, де би ділося тіло нашого Господа Ісуса Христа? As evidenced by the lack of his body. Хто шукав за цим тілом? Who searched for his body? Хто хотів забрати це тіло? Who wanted to take this body? Або скажімо, хто хотів украсти це тіло? Who wanted to steal this body? Думаю, що ніхто. I think no one. Чи потрібно було тіло нашого Господа Ісуса Христа римлянам? Did the Romans need his body? Не думаю. I think not. Вони його не шукали. They were not seeking him. Щоб його мати, що з ним робити? They did not want him, had no idea what to do with him. Римляни не хотіли тіла Ісуса Христа. The Romans had Христа. No need for Jesus' body. Хто ж хотів тіла? Who needed his body? Може, ті ж євреї? Maybe the Jews. Може, просвященники? Maybe the priests. Може, книжники? How about the scribes? Їхні зусилля було в тому, щоб забрати чи вкрасти тіло нашого Господа Ісуса Христа? Was in fact their goal to steal Jesus' body? Та ні. No. Їхня і ціль тому заключалася. They had another purpose і бажання, and another desire. Щоб цей камінь постійно був привалений. They wanted this tombstone to remain there. А щоб тіло Ісуса Христа в цьому гробі залишалося постійно. And for Jesus' body to always remain in that tomb. Де ж ділося тіло Ісуса Христа? So where did his body go? Може, учні насмілилися? Maybe the disciples had the courage. Не думаю. I think not. Поставлена варта. There was a guard set. І вони під покаранням смерті вони пильнують. And under the penalty of death. Це тіло і цей гріб. Ісуса they were guarding this body in this tomb. Не могли вони насмілитися, щоб іти, де стоїть варта, щоб вкрасти тіло нашого Господа Ісуса Христа. And those who fled had not the courage to go and take the body of Jesus that was being guarded. Каже Слово Боже. And the Bible says. А ми сьогодні в це слово віримо. And we believe this word. Що Бог воскресив Ісуса Христа із мертвих. God resurrected Jesus Christ from the dead. Поставили печатку, просвященники.
Попрацювали над тим, щоб початка була поставлена на гробі. And the priests, they put a seal on the tomb. Але Бог на небесах поставив свою печатку. But God, who's in heaven, has his own seal. Ісус Христос воскрес. Алілуя і слава йому. Glory to his name. І він являвся іншим. He appeared to others. Свідки були на цей час. There were witnesses. Це можна було провірити. This could be checked. Що Ісус Христос не просто воскрес і зник. That Jesus had not simply risen and disappeared. Він багато днів появлявся. But for many days he appeared. Він появлявся Марії. He appeared to Mary. Він появлявся двом учням по дорозі в Емаус. He appeared to the disciples on the road to Емаус. Він появлявся Петру. He appeared to Peter. Він появлявся Якову. He appeared to James. Він появлявся Фомі. He appeared to Thomas. Він появлявся апостолам. He appeared to the disciples. Він в один момент появлявся більше 500 братям. And at one time he appeared to more than 500 of the brethren. Бог воскресив Ісуса Христа із мертвих. For God had risen Jesus Christ from the dead. Слово Боже каже в Римлян 5 розділ 12 вірш. Romans chapter 5 verse 12 we read. Воно каже нам, що смерть прийшла в світ через гріх. That death came into the sin, into the world because of sin. Якби не було гріха, не було і смерті. No sin, no death. Але та, як гріх прийшов в світ, з гріхом прийшла смерть. But because sin came into the world, death came Але with sin. Але що далі нам каже Слово Боже? But the Bible continues. Об'явлення книга, 21 розділ і 4 вірш, каже такі слова, що одного дня вже не буде смерті, ані не буде смутку, ані не буде крику, ані не буде болю, бо все це минуло. Все попереднє, перше, воно минулося. Has disappeared. А є щось нове. But there is something new. Є щось славне. There is something glorious. І є щось вічне. There is something eternal. А тепер вертаємося назад до цього, з чого ми почали нашу проповідь. Let us turn to how we began our sermon. Стоїть святий апостол Петро. Apostle Peter standing there. Тисячу народа, тисячі народа перед ним. And there are thousands and thousands of people in front of him. Готові послухати Слово, яке буде говорити Петро. They're ready to listen to Peter's word. Вони позбиралися великою кількістю, бо відчувають і чули, що щось відбувається неймовірне. They have gathered in a great multitude because they have heard about some miraculous signs that were happening. Дух Святий наповнив їх. The Holy Spirit filled the disciples. Вони сповнилися Духом Святим. They were filled with the Holy Spirit. І вони почали говорити на інших мовах. And they began to speak in different tongues. Вони не розуміли, що відбувається. They didn't understand what was happening. І серед них стає святий апостол Петро. And so the holy apostle Peter stands among them. І перед ними, як я сказав, нелегка задача. And they had a difficult task. Як ті, які знайомі з життям Ісуса Христа. Those who were familiar with the life of Jesus. З його словами. With his words. З його всіма дорогами. With all of his ways. З його діями. With his actions. З тим, що відбулося, вони свідки того, як розп'яли Ісуса Христа. They are witnesses of Jesus' crucifixion. І сьогодні вони знають. And today they know. Що сказали, що Ісус Христос воскрес. That people have been saying that Jesus Christ is risen. Як дійсно переконати їх, що в дійсності Ісус Христос воскрес. How do you convince the multitude that Jesus is risen? І він знаходить метод достукатися до їхнього серця. And he finds a way to reach their hearts. Чудовий метод. A very wondrous way. Де він їм розказує про двох чоловік. He tells them of two people. І робить між ними порівняння. And he brings a comparison. І це є Давид і Ісус Христос. This is David in Jesus Christ. Він каже: "Я хочу вам сказати про Давида." He says, "I want to tell you about David." Це є наш. This is our man. Це є наш патріарх. This is our patriarch. Це є наш пророк. This is our prophet. Який був серед нас. Who lived among us. Який говорив тоже до нас. Who spoke to us. І пророчив в псалмах своїх, провіщав. In fact, in his prophetic psalms, he що proclaimed що має відбуватися в майбутньому. About the future. І Давид помер. And David died. Ісус Христос помер. And Jesus died. І Давида гріб'ю тут недалеко. And David's tomb is here among us. Ісус Христос був тут похований в гробі недалеко. Jesus was entombed not far away. Давида гріб ви знаєте? You know David's tomb and its він location. Він недалеко від Єрусалиму. It's not far from Jerusalem. Він сьогодні ще є там. It is still there today. І в цьому гробі ще сьогодні лежить Давид. And David's body still lies there. І в цьому гробі є кості Давида. And David's bones are still there. І ми це шануємо і пильнуємо. And we honor him and we understand this. Але цей патріарх і цей пророк
Давид, but David, our prophet, він провіщав про майбутні події. He proclaimed about future events. І він вказував на те, що буде серед нас святий. And he indicated about the Holy One who would be among us. І що Бог йому не дасть можливість пізнати тління. That God would not let him see corruption. Що він його воскресить. That he would raise him from the dead. Про це провіщав Давид. And David proclaimed. Він їм говорить про двох мужів. He speaks to them about two men. Про одного мужа. One man. Який провіщав про ці події, events, а про другого мужа, який повністю виповнив це, що було сказано. І цей, який провіщав про майбутнє, ім'я йому Давид. His name is David. А той, який прийшов і виповнив пророче слово the Давида, who came to fulfill David's prophecy, це є Ісус Христос. Is Jesus Christ. І ви розп'яли Його. You have crucified him. Не знаючи, що робите. You did not know what Але you were воно було провіщено наперед. But this was proclaimed ahead Це of time. Це був план Божий. This was God's plan. І Бог Його воскресив. And God has raised him from the dead. І коли вони почули це слово, and when they heard those words, вони зрозуміли істину. They understood a truth. Вони зрозуміли правду. They understood the вони truth. Зрозуміли, про що провіщав пророк Давид. They understood David's prophecy. Кості якого в гробі знаходяться недалеко від них. Whose bones were still not far away in a tomb. А Ісуса Христа гріб пустий. And Jesus' tomb was empty. Його положили в п'ятницю в гріб. On Friday he was laid to rest. Але в неділю рано тіла Ісуса Христа в гробі не було. His body was no longer there. Бо по плану Божому, because by God's providence, все це так мало відбутися. Things, those things must have taken place. І коли ці тисячі народу, so when those thousands of people, коли вони почули ці слова, when they heard those words, вони в серці своєму на основі тих слів розжалобилися. Those words caused them to change in their heart. І вони казали, що нам робити? And they said, men and brethren, what must we do? І сьогодні це слово до нас. This word is to us this слово, morning. Яке колись Петро казав до тисячі народа. Which Peter spoke to thousands. Покайтеся. He says, repent. І нехай охреститься кожен із вас. And let every one of you be baptized. У ім'я Ісуса Христа. In the name of Jesus Christ. На відпущення ваших гріхів. For the remission of sins. І дара Святого Духа ви приймете. And you shall receive the gift of the Holy Spirit. Бо для вас ця обітниця. For the promises to you. І для ваших дітей. And to your children. І для всіх, що далеко знаходяться, тільки кого покликав Господь наш Бог. As many as the Lord our God will call. І іншими багатьма словами він засвідчував та мовляв їх. He testified and encouraged them, saying, говорячи, рятуйтеся від цього лукавого роду. Be saved from this perverse generation. 41-й вірш. Отож ті, хто прийняв його слово, охрестилися, і пристало до них того дня душ тисяч зо три. Then those who gladly received his word were baptized, and that day about 3,000 souls were added to them. Але я ще раз хочу повторити вірш 36. I want to repeat verse 36 one more time. Що сказав святий апостол Петро? The words of Peter himself. Отож, нехай увесь Ізраїлів дім твердо знає, а сьогодні ми з вами. Therefore, let all the house of Israel know assuredly, and today we know assuredly, що і Господом, і Христом учинив Бог його, того Ісуса, що його розп'яли ви. God has made this Jesus whom you crucified both Lord and Christ. Якщо для Ізраїля і для сьогодні він є Господь, поклонися йому. If he is your Lord, worship him this morning. Якщо для Ізраїля і сьогодні для нас він є Христос, слідуй за ним. If he is Christ for us, let us follow him. Бо він є наше життя і він є наше благословення. Because in him is our blessing. Одного дня всі з цієї землі ми відійдемо. One day we will all leave the earth. Всі ми помремо. We will all die. І в цей день так по-земному ми втратимо все. And earthly, earthly speaking, we will lose all things. Все, до чого прикладалося на цій землі наше серце. Everything that our heart attained in this life. Все, чого ми так старалися набути на цій землі. Everything that we worked for so diligently. Ми все залишимо. We will leave it all. Ми все залишимо. We will leave all of it. Але щось ми будемо мати. And yet there will be something that remains. Що навіть і смерть не може від нас забрати. Something which death itself cannot take. Це каже, що ми будемо мати любов нашого Бога. We will have the love of our God. Любов нашого Бога. The love of our God. Яка в Христі Ісусі, Господі нашому. Which is in Jesus Christ our Lord. Тому, дорогі мої, so, beloved, я думаю, сьогодні нас не треба багато переконувати. I think you do not need to be convinced. Навіть на основі того, що ми зібрані на цьому місці. For the very fact that we are here this morning. Що ми маємо
таке прекрасне служіння. That we have such a wonderful worship service. Що Господь серед нас. That the Lord is with us. Він торкається нашого серця. And he is touching our hearts. Ми можемо сміло сказати. We can say boldly. Ісус Христос. Jesus Christ. Він дійсно воскрес. He truly has risen. Ісус Христос. That Jesus Christ. Він дійсно воскрес. He rose from the dead. Ісус Христос. That Jesus Christ. Він дійсно воскрес. He is truly alive. І коли закінчиться на цій землі наше життя. When our life has ended on this earth. Ми йдемо до прекрасного місця. We go to a better place. Сьогодні ми, коли помирають наші родичі. When our relatives pass away. Ми клопочемося про те. We are often busy. Як зробити похоронне служіння? About the funeral services and organizing them. Заказати похоронний будинок. We are concerned with ordering a place where we can eat for the family. Який гріб вибрати? We also pick the casket out. На якому кладбищі похоронити? We figure out where the body shall be buried. Дорогі мої, but beloved, ці проблеми з землею закінчаться. Those problems will end here. Ми йдемо в місце. Because we go to a place. Ми йдемо в новий Єрусалим. We go to the new Jerusalem. Де смерті більше не буде. Where there will be no more death. Де похоронних будинків не буде. Where there will be no more funeral homes. Ми не будемо проходити дорогами і будемо бати кладбища, будемо бачити, а там хрести. We will no longer walk the roads and see cemeteries. Воно все минеться. Because that will pass away. Смерть переможена воскресінням Ісуса Христа. Because death has been overcome by the resurrection. Смерть переможена воскресінням нашого Господа Ісуса Христа. By Jesus' resurrection. Смерть переможена через те, що Ісус Христос воскрес. Death is overcome by Jesus' resurrection. Він сьогодні живий. And he is alive today. Він сьогодні по правиці свого небесного Отця. He is at the right hand of his Father. Він сьогодні готовий прихилити вухо своє, щоб почути мою і твою молитву. And he is ready to listen to our prayer this morning. Тож давайте приклонимося перед Let us bow before him. І подякуємо йому щиро. Let us thank him sincerely. За його життя. For his life. За його смерть. For his death. За його воскресіння. For his resurrection. За те, що він сьогодні є з нами. Because he is with us today. Як небеса прославляють його. The heavens proclaim his Давайте glory. Давайте в цій молитві, як невіста. And this prayer as his bride. Як церква його. As his church. Прославимо ім'я його. Він достойний хвали і подяки. Амінь. Glory. Amen. Алілуя.